Любе, я дуже поважаю твою музику, але проблема в гучності. Ти не могла б грати в навушниках? Ні, ми ж не Daft Punk. Макс теж пішов. Леа чи Макс? Спершу Леа, а потім Макс. Я зараз піду і не повернуся. Це як так? Привіт, Анджело. Лікарю ви мені потрібні? Скоро буду на місці. За годину чи раніше. Лечу. Я теж лечу. Ми летимо. Усі летять. Зараз не час для цього, мамо. Знаєш, Люба, бридж – це ковток повітря для тих, хто наладан дихає, як Маргарита. Анджело, приймайте по дві пігулки на день. А що ви їй дали? Та так, травку. Непогана спроба самогубства. Якби не ця трава. Обід на двох? Ні, медичний експеримент. Я спробую з кимось познайомитись. Ні, це виключено. Чому? Ще рано. Можеш кричати без проблем. Сусіди вже звикли. Анджела! Це ще хто? Друг? Казна що. Ага, і мені приємно. Я радий, що вам уже краще. Я більше так не можу. Як саме? А, фото з моєї медичної картки? Моє діамантове розлучення. Ви хочете про це поговорити?